хтось в Україні говорить про те, що він може домогтись зниження цін на газ шляхом переговорів з нашими партнерами, я сьогодні готовий такому політику видати мандат від цього уряду України, як мене колеги підтримують. Ми його навіть проголосуємо на уряді. Нехай нам покажуть не після виборів, а до виборів, як домовляться, і я охоче зроблю зниження цін аж бігом. Вони ще не встигнуть повернутися з цих домовленостей, як я вже це зроблю. Я реаліст. Я говорю людям правду. І я не можу... Зрозумійте мене правильно. Я не можу вам брехати. Я не можу говорити те, що неможливо. Бо я за це несу відповідальність. І якщо хтось може собі дозволити легковажно до цього ставитись, типу, сьогодні я скажу одне, а завтра там буде, як буде. Я не можу цього робити. Для мене це є неприйнятно.